ким приємно працювати, це працювати приємно над тим, щоб ми були подалі від цієї країни, яка просто біситься дійсно від кожного там кроку успіху України. От знаєте, це так дивно. Ми ж начебто православні, там, да, християни всі. А чого ви так тішитеся кожному нашому невдачі? Чого ви так радієте цьому? Не Потому что дело не в религии. Не по-християнски. Я слово христианство к церкви, созданной Сталином, с трудом отношу. Так, це теж правда. И все-таки мы видим, как им это неприятно, да, и что они сделать уже ничего не могут. Путін програв Україну, це абсолютно очевидно. Так, на певний час, на середньострокову, на жаль, перспективу, він вкрав у нас Крим, він відібрав на певний час у нас Донбас, який ми обов'язково повернемо, і дуже важливо просто працювати над тим, щоб шлях повернення був як коротший і з найменшими втратами. Це наша задача, як українських політиків. Але, по-перше, Путін програв Україну ще й тому, що саме він сформулював в російському суспільстві позицію, що Україна ворог. Якщо росіяни сприймають Україну ворогом, це означає, що він Україну програв. Тому що він розповідав про єдине там народи, там братство і так далі. Друге, важливо дуже, що дійсно кожною своєю дією він посилює єдність українського суспільства в питанні незворотності нашого шляху до ЄС і до НАТО. І також очевидно сьогодні, що єдина церква, про яку ви зараз говорите, є важливим символом для держави, і мільйони вірян сьогодні це підтримують.